Як ви рахуєте, чому дівчата стоять по війні? Напевно, це легкі гроші. Чому немає ні жодного бідного депутата народного? Люди використовували владу для от такого збагачення. Вас шантажують? Ти відкритий, вони знають якісь твої такі вразливі сторони, і вони стараються нам маніпулювати. Як ви рахуєте, ми правильно зробили, що відмовились від ядерної зброї? Нас обдурили і забрали ядерну зброю. Про людину, про кандидата в президенти, про Володимира Зеленського, щоб ви охарактеризували його. Це ж відповідальність за державу, це ж непідприємницька діяльність. А хіба 90% Верховній Раді не підприємці? Вони злодії, слухайте. Ви щаслива жінка? Так. А що означає щаслива жінка? Можете описати? Це легке таке відчуття гармонії, незалежно від того, що відбувається в житті. Тому що життя, ну, таке сповнене і радощів, і якихось і смутку, і трагедій, так, і... Бо то таке життя. Життя не буває лінійне. Але якщо з тим всім ти стикаєшся, не гублячи от внутрішнього спокою, то, напевно, є щастя. А домогосподарка може бути щаслива? Може. Тобто виконуючи тільки домашні обов'язки? Якщо це її вибір. Люди по-різному до цього ставляться. А людина, яка не розвивається, може бути щаслива? Ні. А як домогосподарка може розвиватися? Є, я переконана, багато людей, які, ну, для яких розвиток, я не знаю, це може бути рукоділля, та, це може бути читання, та, яке абсолютно сумісне з перебуванням вдома, так, скажімо, не ходінням формальним на роботу. Тобто залежно просто, що ми кажемо про домогосподарку. Так, тобто жінка може прийняти для себе рішення, що вона не буде ходити на роботу, але при цьому мати цей внутрішній розвиток. Дуже багато людей, які ходять на роботу, не мають внутрішнього розвитку. Мені, наприклад, знайомі ситуації, коли особливо чоловіки мого покоління, які дуже рано стали успішними, вони до 40 вигоріли, тому що вони не вкладали внутрішній розвиток, вони ходили на роботу, вони були успішними чоловіками. І от 40 років, і вони їм порожньо, їм дуже сумно. У мене теж є такі знайомі, я тільки зараз про це задумався. Класний кейс. А ви думаєте, що це тільки із-за того, це через те, що вони рано стали успішні, чи через те, що вони просто так загальмували в своєму розвитку просто? Я думаю, що причин було декілька. Якщо дивитися там, напевно, на моє покоління, то це покоління, яке в 90-х роках мало такий дуже великий виклик, треба було боротися, та? Боротися за виживання. І людей, які могли конкурувати, їх було не так багато. І вони дуже стрімко ставали успішними. Тобто їм фактично не треба було проходити такий природній розвиток. Так? Тобто вони їм просто перло. Так? Це і машини, мобільні телефони, квартири, посади, відрядження. Так? Тобто дуже багато таких речей статусних. А людина, напевно, потребує пройти якось... Шлях, так. Досвід. Тобто вони не встигли налаштуватись на нове життя. Так, і крім того, вони той час, бо така велика відповідальність, оці люди поставали директорами, так, дуже в юному віці, напевно, там, між 20 і 30. А це ж потребує величезного досвіду, відповідальності. Людина в такому віці, вона повинна ще назбирувати той досвід, а вона тут мусить вже його фактично віддавати. І це також такий трошки розлом. Як вас виховувала мама в дитинстві? Суворо? Я би сказала так, тато виховував суворо. Тато був у нас такий дуже строгий, хоча він завжди був справедливий. Тобто, коли вже там підійшов такий підлітковий вік, і він визнавав вже право на власну думку, то це було, так було цікаво дуже з ним оці вирівнювати стосунки. І, бо в дитинстві він міг сказати, буде так, бо я так сказав, бо я твій тато. І це був останній момент в перемовинах. Після цього перемовини закінчувалися. А вже в дорослому віці це було набагато цікавіше. Він був динамічний, думкою, такими поглядами. А мама була таку...
Розумієте, це, напевно, той варіант, коли там чоловік – голова, жінка – шия. Та? Тобто мама для тата була всім. Та? Тобто це було його, вона була його муза, та? Він дуже сильно підтримував її кар'єру, тому що кар'єру, так сталося, що тато не мав вищої освіти, і коли мама стала спочатку заучем, потім директором школи, депутатом районної ради, для нього це було предмет такої гордості, так що от вона це все вміє, може і робить. Але я завжди мала стосунки, поки батько був живий, я мала ближчі стосунки з батьком, і тільки після смерті батька я фактично наново будувала свої стосунки з мамою вже в дорослому віці, фактично вже 27 років батько помер. У вас є поради якісь людям, в яких є негаразди своїми батьками, які ніяк не можуть з ними налагодити контакт? Ви знаєте, дуже часто мені здається, що це є проблеми передовсім батьків, бо це ж батьки щось робили в певний період життя, яке відштовхнуло дітей. І, звичайно, що можна порадити дітям, ну от я спілкуюся, наприклад, там, з моїми ровесниками, які мають там якісь проблеми з батьками, і я кажу, що треба просто беззастережно любити, просто прийняти, і, бо насправді це батьки, коли вони зачіпаються, так само як діти, вони хочуть любові. Та? 100%. Вони шукають уваги, шукають любові. Просто прийди і віддай ту любов. Але дуже тяжко це зробити, якщо діти мають якісь глибокі, якісь ще дитячі образи. От вони не можуть, розумієте? Тому це легко давати поради, але, напевно, це для того, щоб це зробити, це велика, тяжка праця. А ви мали такі образи на батьків? Мала, але мені пощастило, бо я змогла це все вирішити за життя з моїх батьків. Я вважаю, що це величезне благословення. Так. Мати можливість відверто поспілкуватися і полікувати всі ті рани, які несвідомо часто. Тому що батьки ж вони, якщо не брати там якихось відхилень, так, то батьки ж ніколи не хочуть зла своїм дітям. Вони ж ставляться до них з любов'ю, просто та любов часом буває такою перверзивною, знаєте. І через те я вважаю, що це для мене це велике благословення і благодать, що я при житті своїх батьків змогла з ними це все з'ясувати. Я радий за вас, я розумію, це супер. Ви не заміжня? Ні. Дітей не маєте? Ні. Чому ви не заміжня? Як ви гадаєте? Я думаю, що також причин багато, напевно, є. І вони... А відверто самі перед собою зізнаєтеся чому? Я думаю, що частково це було налаштування якраз з боку батьків, отож те, що доводилося потім з'ясовувати з батьками, тому що, знаєте, це такий злий жарт, бо, наприклад, мені завжди подобалося вчитися, та? Тобто мені завжди подобалося читати, щось досліджувати. Тобто мене від книжки відтягнути не можна було. І, зараз батьки... ми маємо наслідки цього. І от це класичний приклад. Та? А батьки, напевно, спостерігаючи за такою дитиною, вони, напевно, мали би підштовхувати її трошки більше до якогось соціального. Та? От, дитину витягувати. Вона і так вчиться. А батьки робили наголос, треба вчитися. То воно і так є. Та? Тобто на це не треба наполягати. І от це якісь такі речі стереотипні, та? Що треба вчитися, не можна йти швидко заміж, бо треба вчитися. Та? От, або якось так мені сформували таку як альтернативу. Та? Або ти вчишся, або ти йдеш заміж. Не може бути і те. Та? А потім оце ж також великим фактором було ця потреба виживання, тобто ця гонка 90-х років. Та? Бо батьки не могли утримувати, це було дуже тяжко в той період гіперінфляції. Це була робота, це було два університети, це був там сон по 2, по 4 години. І просто боротьба за виживання. І воно, звичайно, забрало, напевно, бо це період, коли люди там зустрічаються, закохуються, сім'ї формують. От. Я не знаю, можливо, напевно, ще якісь інші фактори. Це я говорю про свої внутрішні, та як воно виглядає ззовні, напевно, ще є
якісь інші речі. А ви хочете сім'ю? Так, я взагалі вважаю, що, ну, напевно, це не щиро, переважно говорять жінки та чи чоловіки, які кажуть, що, ну, мені там добре самому, там, чи мені добре самі. Я вірю в партнерство. Знаєте, от я справді вірю в партнерство. Я мала приклад доброго партнерства між батьками, між бабою і дідом однією, бабою і дідом другою. Тобто, у нас родина така партнерства. Та? І я бачу кожного дня, я з цим росла, я бачу по сьогоднішній день от цінність цього, та? Яку ніколи людина не буде мати, коли вона буде одна. Тому я маю це відчуття, я маю цю потребу. А як ви рахуєте, взагалі великий політик має мати сім'ю? Я думаю, що це не залежить від величини політика. Я думаю, що це залежить від людини. Тобто тут це ж не, ну, одружується ж не статус, так? Одружується людина. Ну, але коли ми говоримо про майбутнє країни і про взагалі якісь речі покращення життя, ну, насамперед, це діти взагалі. Слухайте, ми нещодавно також ставили запитання мені, вже не пам'ятаю де, це про те, чи добра це тенденція, що дуже багато зараз політичних лідерів у світі, вони є бездітними. Та? Я думаю, що ми дуже близько зараз, дуже складно це оцінити, але я думаю, що в майбутньому колись хтось зможе цей тренд вже на відстані дослідити і зрозуміти, чому це так. Але я справді вважаю, що це не має, ну, тобто статус не має жодного стосунку до сімейності, та? От політичний статус. Нещодавно один мій хороший товариш, після чергового там нападок оцих от медійних, він мене запитав, каже, як ти витримуєш? Це весь процес. Я кажу, розумієш, для мене є чітке розділення. От є я, Оксана Сироїд, як людина, та? І є статус. Я розумію, що вся ця увага, яка сьогодні мені приділяється, це є увага до мого статусу. Так. Завтра його не буде. Всі і забудуть. Моє життя буде нікому не цікаве, абсолютно. Ні скільки коштує машина, ні як я живу, ні що я роблю, ні заміжняю чи не заміжняю. Та просто сьогодні тільки через те, що я маю певний статус, виникає цікавість. Так от, шлюб – це не про статус, це про людськість. Так? Тобто ти незалежно, сьогодні в тебе є статус, завтра не буде, але якщо є людина, з якою ти можеш бути, ти будеш з нею незалежно від того, в якому ти статусі. Погоджуюсь. А як ви відноситеся до чужих дітей? От кажуть, що якщо в людини не кажуть, а якщо взагалі такі, як поки немає в людини дітей своїх, вона так, ну, посередственно відноситься к чужим дітям. Яке ваше? У вас похресники є? 14. 14 похресників, клас. У мене 7. Я вже можу сказати хресна бабця, тому що в мене вже дві моїх похресниці вже народили дітей. Одна нещодавно другу народила. Клас. Доньку. Всі там, в Західній Україні, у Львові? Ні, у мене по всьому світу є похресники. І є дуже дорослі, яких я хрестила ще, коли була студенткою. І, ну, зараз вже на посаді я хрестила тільки одну дитинку, і то тільки через те, що я пообіцяла своїй давній подружці, яка дуже хотіла другу дитину. Багато років вони планували цю вагітність. І от коли народився Іванко, то я сказала, що я обов'язково, я ж пообіцяла це, це 10 років назад. Тому. Ви їх всіх пам'ятаєте на Миколая, вітаєте всіх, ну і не тільки там на дні народження, так? Чи важко з цим? 14? Звичайно, на Миколая я всіх не встигаю об'їхати, але правило все-таки я маю. Часом мені допомагають батьки, нагадують там, що в кого день народження. Але я всіх знаю, пам'ятаю, з усіма, крім однієї дитини, я спілкуюся з усіма, і то тільки через те, що там залишилися ті люди в Росії, і я не підтримую стосунки. Не підтримуєте, тому що тільки вони там, чи у них просто інший погляд на нашу ситуацію? В них свій погляд, і я просто в якийсь момент пропонила це спілкування, тому що мені це не потрібно ні їм, ні мені. Ну так, да, це стандартна ситуація. А так, тітки, всі дуже різні. У мене є дві родини, де я хрестила по двоє дітей. Клас. Це дуже класно. Ви усиновили би дитину? Думали про це? Так. Я би усиновлювала дитину, але я би усиновлювала дитину з чоловіком, тому що я вважаю, що дитині потрібна родина. Тобто я не хочу це робити з егоїстичних міркувань, тим більше, коли і так я велику частину часу проводжу поза домом. Тобто, ну, дитину мати – це ради того, щоб мати галочку, це, мені здається, безвідповідально. Ви рахуєте себе успішним політиком? Вважаєте?
Це, я вважаю, не може сказати сам політик. Це скажуть потомки, причому далекі. Я думаю, що це можна буде сказати років через 20, а краще через 50. Політика – така професія, коли її результати, тобто це та робота, так, результати якої видно через покоління. Зараз воно все здається, знаєте, одні проти ті проти тих, ті проти тих, хтось там за одне, хтось за інше. Я трошки не про це. Я маю на увазі те, ми ж ще до теми сім'ї. Я маю на увазі, що у вас дуже гарно все вдається, ви так рухаєтеся серйозними темпами. Може, якраз через те, що ви, у вас є на це багато часу? Дуже. Тобто ви взагалі присвячуєте своє життя тільки цьому? Ні, я думаю, що ви перебільшуєте. І, по-перше, кожна робота, ну, чи кожен фах, якщо він такий правдивий, та якщо він відповідає людині, він забирає приблизно там однакову кількість часу. Звичайно, що робота політика, ну, так чи інакше, це два, якщо ти добрий політик, це 24/7, в тому сенсі, що ти маєш бути готовий. Це як лікар швидкої допомоги. Тобто ти маєш бути готовий завжди на щось реагувати. Але це не, ну, тут немає протиріч, розумієте? Якщо для родини, для інших людей завжди знаходиться місце, завжди є час. Тобто це є, це неправда, коли люди кажуть, у мене на це немає часу. Час є завжди, це питання просто, як ти з ним розпорядишся. Ну, добре, може і так. Чому ви в Канаді не лишились? Також питання добре. Я їхала назавжди, навіть велосипед свій забрала, це все, що я мала з майна. Велосипед наша, там немає? Ну, я тоді не була така багата, щоб його залишати тут, тоді було перевезти його дешево. Насправді, потім ціни піднялися вже, і повернути я його не змогла, тому що було дешевше купити тут. Але це був мій транспортний засіб, я ним користувалася. Але так сталося, тато помер. І я повернулася на Україну, до України повернулася для того, щоб побути з мамою і підтримати. Я зрозуміла просто, що я повинна залишитися якийсь час побути з нею. Готувалася вже вступати на PhD до Торонтонського університету, готувала собі документи. Але це, розумієте, це такий цикл випадкових невипадковостей. Так? Коли через те, що помер батько, я трошки слабше написала дипломну роботу. Тобто це було не, в мене було не середній бал, мінус, чи щось, чи, по-моєму, да? А для вступу треба було ей, да? І мені не вистачало оцієї 0,25 для того, щоб вступити на PhD. Була перша на листі очікування. Мій професор сказав, каже, та ти не переживай, в нас такого ще не було року, щоб хтось не відмовлявся. Це був перший рік, коли ніхто не відмовився. Ну, це не випадково. Я ще рік залишилася в Україні, потім почалася помаранчева революція. Я от сижу, пам'ятаю, готую свої документи, черговий раз подаватися на теж PhD. І тут всі щось бігають, бо це ж якраз тут той період. І я сижу, думаю, Боже, що я роблю? Все ж тут відбувається, куди я збираюся, куди я їду. І я написала своєму професору, що вибач, я залишаюся тут, я нікуди не поїду. От таке. Не жалкуєте? Ні, ніколи. А зараз ви в гармонії себе почуваєте на нинішній посаді, роботі? Взагалі, от ви в гармонії з цим? Чи все-таки, може, хотіли бути підприємцем? Чи ще кимось іншим? Ні, я, ви знаєте, ну, напевно, я якось готувалася, підсвідомо, знову ж таки, якась підготовка була. Я ж прийшла до парламенту в 96-му році як помічник народного депутата, і я дуже багато знала цих процесів всередину. Я єдине, що казала, що я ніколи не піду на цю кухню, та? Тому що я занадто багато знала. І просто люди, я зустріла правильних людей в якийсь момент. Та? І це було вирішальним. Якщо б я цих людей не зустріла, я б не пішла в депутати. Хоча я вам відверто скажу, що оця, по-перше, публічність, оця мегапублічність, так? І спочатку не відчуття, так? Тому що багато людей говорили ж однаково добрі речі,
але робили по-іншому. І особливо після Майдану це було так дуже тяжко, так? Коли люди начебто з трибуни говорять те саме, так? Потім ще намагаються щось тобі розказувати, а потім ти дивишся на вчинки, а вони абсолютно протилежні. І от це десь півроку забрав період такої акліматизації, так? Коли ти собі склав, умовно кажучи, свій профіль стосовно кожного, і воно стабілізувалося, і вже не було очікувань, і тоді вже не було розчарувань. Бо перших там три місяці це було таке бажання, знаєте, натиснути кнопку «виключити», щоб та просто функція ця припинилася. Та, десь. А навіщо ви цим займаєтеся? У вас є відповідь для себе? Така відверта, супер. Ну, мені насправді просто, бо я з самого початку для себе якусь мету визначила. Я коли йшла до парламенту на з'їзді, тому, в якому мене номінували, я чесно сказала, що це ж був 14-й рік, і я сказала, що ми маємо зараз затишшя у бойових діях тільки через те, що Путін буде, Росія буде, ну це ж не питання Путіна, тобто Росія буде вдаватися до спроб юридичної окупації, тобто будуть вносити зміни, спробувати вносити зміни до Конституції. І моє припущення було, що в парламенті може не виявитися людей, які будуть готові захистити там Конституцію. І це було вирішальним, напевно, також кроком для мене. І так по сьогоднішній день, тобто я, поки я бачу, що я можу бути корисна для людей, там, для держави, я це роблю. Знову ж таки, це, ну, напевно, так в кожній професії. От чому лікар стає лікарем? Та він може ж бути підприємцем, але він йде і витрачає. Йому це подобається? Я думаю, що якщо поговорити з лікарями, особливо з такими, які несуть величезну відповідальність за життя, так, напевно, це є якийсь момент, можливо, гордості, але це страшна відповідальність. Це дуже велика відповідальність. І я не можу сказати, що це є пожертва, бо, напевно, це неправильно, але це служіння. Чому я часто порівнюю з професією лікаря? Тому що і там мусить бути служіння. Тобі, щоб бути добрим політиком, тобі має подобатися віддавати щось. Розумієте? Бо якщо підприємець, він створює прибуток. Так? Йому подобається, має подобатися заробляти. А політику має подобатися створювати суспільне благо. Як ви гадаєте, чому немає бідних політиків? Чому немає ні жодного бідного депутата народного? А що ви називаєте бідним депутатом? Ну, який має дуже скромну машину, там, Део Ланос, або ще щось типу. Є депутати, які взагалі не мають машин. В цьому скликанні вже є такі. Ну, стереотипно ви праві. Тобто, на жаль, люди використовували в Україні, та люди використовували владу для от такого збагачення. Збагачення на корупції, тому що ти не можеш заробити, де ти заробиш гроші, якщо ти в політиці. В цьому скликанні, це, напевно, одне з таких перших скликань, я би сказала так, з кінця 90-х, бо до кінця 90-х також були ще бідні політики. А зараз ми маємо таке перше скликання, де є просто нормальні люди, як політики, які не мають величезних там статків, квартир, маєтків. Ну, відверто, я таких не знаю. Відверто. А ви подивіться в декларації, я просто знаю. Добре, то не наша тема, це таке. Дайте визначення слову політик. Таке коротке і файне. Політик – це той, хто служить, тільки не слуга. Так? От як часто кажуть, слуга. Тобто це не слуга, це не прислуга, так? Але це людина здатна служити. А що треба молодим дівчатам, щоб стати гарним політиком? Або молодим хлопцям, неважливо. Які їм треба робити вчинки і в якому напрямку рухатися? Куди йти вчитися? Можна сказати словами Макіавеллі, для того, щоб бути добрим політиком, він казав правителем, але в принципі це стосується будь-якого політика, треба добре знати історію географії. Тому що дуже багато наших бід і сьогоднішніх так само від нерозуміння того терену, на якому ми живемо.
Бо, наприклад, це дуже легко пояснює, чому Росія нападала, нападає і буде нападати на Україну. Це пояснюється географією. І історією для того, щоб не повторювати помилок ні своїх, ні чужих. Але понад це, напевно, це система цінностей. Бо, розумієте, знань є дуже багато в світі. А сьогодні, особливо, коли ми маємо епоху цифрову, так, коли, в принципі, будь-яку інформацію сьогодні можна отримати без жодних проблем. А от питання, як цією інформацією людина скористається? На добро чи на зло? А для політика це особливо важливо. Бо він кожного дня якусь інформацію, він її перетворює в якийсь продукт для людей. От він зробить це на добро для людей чи на зло для людей. І тут тільки система цінностей є мірилом, більше нічого. Тобто або людина вміє відрізняти добро від зла і буде діяти в інтересах добра, або ні. Як ви рахуєте, ми правильно зробили, що відмовились від ядерної зброї? Ми не відмовлялися. Нас її забрали, я би сказала так. Тобто це було шахрайство. Нас обдурили і забрали ядерну зброю. Штати? Росія, насправді. Ну чому? Ну Штати. Ні, разом ні. Росія, розумієте, то такий, це дуже цікавий момент. Західний світ був в полоні такої омани. Вони на момент розпаду Радянського Союзу. Вони вважали злом комунізм, а не Росію. Вони не бачили загрози в Росії. І через те, коли розвалився Союз, вони справді всі дуже аплодували і вважали, що тепер можна демократизувати Росію. Одним, до речі, з ідеологів цього підходу був Генрі Кісінджер, який багато років формував зовнішню політику Сполучених Штатів. Вони досі є дуже часто в полоні оцих уявлень, цих вірувань. І це дало можливість, ну, верніше, ці уявлення, оця омана, вона не дала Сполученим Штатам в той момент можливості побачити загрозу, яка йшла з боку Росії. Сполучені Штати виступали, в принципі, за нерозповсюдження ядерної зброї, і вони були зацікавлені в тому, щоб якомога менше точок по світі було з ядерним арсеналом. Але Росії потрібно було будувати такий шлях до нової експансії, так, до фактично нової війни. Ну, в одному з інтерв'ю Кравчук Леонід сказав, що в нас не було змоги ним користуватися, тому що кнопка лишалася в Москві, так? Ви не слухали це інтерв'ю? Тобто, наскільки це правда? Та може, воно могло бути по-іншому, але для того ж є якраз і перемовини. Просто ми тоді, знаєте, були такі моголи-моголи. Нам сказали, що вам і дуже не треба, хотіли втікти. Не треба ядерних. Незалежно ні від чого. Та слухайте, якщо послухати доповідь тодішнього міністра закордонних справ Удовенка в парламенті, як він розказував про Будапештський меморандум, він розказував, що це унікальна угода, таких гарантій ніхто не отримував у світі, це велика перемога. Тобто нас переконували, нас самі наші політики заколисували. І до цього причетно дуже багато політиків, і не тільки там Кравчук. Але нещодавно якраз один з французьких політиків, один з французьких сенаторів сказав мені, що Франсуа Мітеран в 94-му році тоді сказав Кучмі, що після підписання Будапештського меморандуму Росія точно на вас нападе. І вас точно ніхто не буде захищати. Тобто це знали і в тому числі і наші лідери. Так? Але це, от, по-перше, проблема от вічного на авось. А по-друге, ну, на жаль, залежність від Росії, вона зберігалася. І Кучма був один з тих, хто будував цю залежність через цю олігархічну систему. А кого ви рахуєте найкращим президентом України до цього часу? Я думаю, що ми ще не дочекалися його. Ні, ну а з тих, що був? Ну, я не розумію. Хай буде менше зло, добре. Це не до мене. Вибирати менше зло, я... Добре, самий гірший. Який наніс біди саме більше в Україні? Повернуся до того, що я вже сказала. Політики найкраще оцінювати через кілька десятиліть. Тобто ми ще тільки третю декаду, та, доживаємо період незалежності. Я думаю, що це, як, знаєте, в Думі
о Наполеоні Лермонтова. Пускай історію страстей ідеє в мої храня далекі потомки. Та? Тобто треба відійти на якусь певну. Я не очікував, до речі, такої відповіді. Я думав, що ви скажете Янукович найгірше. Я думав, що особисто ви скажете Янукович. Януковича до влади привів Леонід Кучма. Ну, так. Розумієте, це питання відповідальності. Можна, ну, найгірше, це ми сьогодні формулюємо найгіршість через не оце емоційне пережиття травми, та, яку ми маємо. Так, тої травми, яку завдав людям емоційної президент Янукович, ну, я не знаю, чи хтось може зрівнятися. Але з точки зору відповідальності за те, де ми є, я думаю, що треба лише подивитися. У вас є якісь, ну, не ідеали, ідеалів не можна створювати. Тобто люди в політиці, в світовій, які вам дуже до вподоби? Одного разу, коли мені було досить складно, десь в 2015 році, коли я захищала Конституцію, це щоб не внести зміни про особливий статус для окупованого Донбасу, було дуже, дуже непросто, емоційно було дуже непросто. І в той момент я натрапила, знову ж таки, напевно, не випадково, на інтерв'ю Голди Мейер, BBC. For Israelis. But wherever Israelis are, therefore their planes must come down. І я подивилася його, напевно, декілька разів, не стільки навіть заради слів, та, скільки заради тих емоцій. І я зрозуміла, що коли ти відстоюєш інтереси своєї нації, своєї держави, ти не повинен за це виправдовуватися. І от воно мені просто так, так мене надихнуло, дало мені так багато сили, що були обставини, коли я могла сказати, наприклад, навіть міжнародним партнерам прямим текстом і жорстко, я не буду виправдовуватися за те, що я живу. Не чекайте. Супер. А Маргарет Тетчер, як вам? Ви біографію вивчали її? Як вам її дії взагалі? Стоїть книга, оце досі не можу почитати, хоча маю такі плани. І знову ж таки, політики, це ще дуже близько, знаєте? Ще дуже близько. 50 років. От в мене є таке, це я для себе, коли йшла, навіть прийняла рішення, що я йду в політику, я точно для себе вирішила, що я не буду переживати про те, що говорять про мене сучасники. Через 50 років, навіть якщо я не доживу, але це буде важливо. А те, що зараз, це надто близько. Я маю переконання, я маю добрі наміри, я з ними щось роблю. Дивіться, я подивився багато ваших інтерв'ю. Мені дуже подобається те, що ви гідно відноситеся дуже до людей. Тобто від вас я не вчу, може десь є якісь такі інтерв'ю чи там ролики, але я не чув від вас образи на інших людей, конкретно особистих. Я би хотів вас запитати таку річ про людину, про кандидата в президенти, про Володимира Зеленського, щоб ви охарактеризували його. Як кандидата, як людину. Я вам наперед просто скажу, мені не подобається, і я рахую це взагалі неприйнятним, що люди, політики, народні депутати, лідери, кандидати в президенти публічно висловлюються, називають його блазнем, коміком і так далі. Ну, тобто це показує супер низький рівень їх, ну, взагалі, сознання і чоловічества. Як ви можете охарактеризувати цього кандидата в президенти? Напевно, він заслуговує абсолютної поваги як людина своєї професії, бо він є талановитий, він талановитий і підприємець, і продюсер, так, і напевно режисер. Я так не знаю весь спектр його сфери його діяльності, але ну, беззастережно він талановитий. Ну, визнанням цього таланту є ті люди, які дивляться і користуються його продуктами впродовж багатьох років. Тобто це ніколи не можна заперечити. Я бачу проблему в іншому.
Ми справді вважаємо, дуже часто люди вважають, що треба вчитися на лікаря, треба вчитися на вчителя, на навіть на механіка, та треба вчитися. А чомусь на політика не треба вчитися, начебто можна просто бути гарним. Так, і, політики подають такий приклад. І стати політиком. Але вони так стають, тому що люди готові, тому що дуже люди вважають, що це дуже просто, можна просто сісти за кухонним столом чи в таксі і сказати, як правильно там керувати державою. Але це також мистецтво, це також наука, розумієте? Це є це мистецтво служити. От мистецтво служити. І от тому, не маючи ніяких застережень, бо ми всі люди різні, кожна людина така, як є, та? Не маючи ніяких застережень стосовно нього як успішного підприємця і талановиту людину, я справді переживаю, коли це є предметом серйозної дискусії, так? Тому що це питання знань, вмінь, команди, розуміння природи того процесу, куди людина йде. Так? От це ж відповідальність за державу, це ж не підприємницька діяльність. Це створювати не прибуток, це створювати суспільне благо, це все віддати. А хіба 90% Верховній Раді не підприємці? В минулому? Ні, вони, в минулому. Вони злодії, слухайте. Так. Підприємці – це ті, хто заробляють гроші чесно на ринку в конкуренції. Злодії вони стали зараз, були підприємці. Всі з підприємців приходять в політику. Ну, 90, давайте 90%. Ну, давайте. Не зовсім так. Тобто вони вскакували в політичний оцей потяг і вже маючи політичний вплив, будували собі оці свої свічні заводики. Наприклад, дружина генерального прокурора Луценка стала дуже успішною підприємницею саме в той момент, коли він став міністром внутрішніх справ. Яке совпадення, так? Випадковість. Так, така випадковість. І так само нинішнього президента бізнес почав розцвітати, коли він... Ну, але він був бізнесменом. Ні, це батько. 100%. Ну... Ви слухайте, він майже 30 років в політиці. Коли він був бізнесменом? Коли він встиг бути бізнесменом, якщо він майже 30 років... Тобто він політик? Він політик, який є складовою цієї політичної корупції, яка заробляє на... Ну, тобто він збагачує ті підприємства, які належать йому, які, де він є кінцевий бенефіціар, користуючись своїм службовим становищем, а не в чесній конкуренції. Розумієте різницю? То може краще тоді, хай люди просто дійсно чесні підприємці приходять і щось міняють. А вони знають, як ніхто. Я не тільки про Зеленського зараз говорю, взагалі. Ще раз, я вам скажу, що незалежно від того, людина чи підприємець, чи педагог, чи лікар, чи будь-якої іншої професії, в кожній з цих професій є частина людей, які можуть стати добрими політиками. Але тоді, коли вони мають відчуття і розуміння того, як служити в інтересах людей, в інтересах суспільного блага. Все, прийнято, почув. Скажіть, будь ласка, чому в Україні немає Міністерства підприємств? Слава Богу. Чому? Якби було Міністерство підприємств, щоб і то загнобили, що це залишки того підприємництва. Ну, якщо з таким підходом про все думати, ні, то як? Річ в тім, що підприємництву не потрібна державна регуляція. Тобто міністерства мають бути там, де держава створює додаткову вартість чи додану вартість, так? В підприємництві додану вартість створює не держава, створить підприємство. Державі важливо не заважати. Фактично єдиним таким регулюванням, визнаним, так, який має керувати підприємницькою діяльністю, це є податки. Так? Тобто податками держава, в принципі, регулює підприємницьку діяльність. А решта все, насправді, податки і кримінальний кодекс. Більше нічого не треба, та? Для того, щоб, тобто, податки і захистити право власності, покарати за шахрайство, покарати за несплату податків, так? І не заважати. От, в принципі, більше нічого не потрібно. Добре. Які три риси характеру ви поважаєте в чоловіків? Почуття гумору. Є. Здатність вчитися.
Тобто розвиватися, не стояти на місці, так? Так. Про це вчитися мова. Просто впродовж життя. І повагу до людей. А в жінки? Та, напевно, те саме. Те саме? Так. Ну, вона однаково важлива і для жінки, і для чоловіка. Розумієте, навіть почуття самоіронії, не стільки навіть почуття гумору, скільки, напевно, почуття самоіронії. Бо це допомагає людині зберегтися. Колись, я не знаю, чи ви читали Френка Герберта «Дюну». У нього там є прекрасна фраза, яку я час від часу повторюю людям. Влада є поняття в скороминущем, вона не буває постійною. І почасти вона залежить від міфотворної уяви людства. Тому, перебуваючи при владі, людина мусить віднайти той міф, частиною якого вона стала, і мати потужне почуття самоіронії, щоб відокремити себе від віри у власну значущість. Це супер, так. Оце є, це чому нам потрібна оця самоіронія. Тому що люди, які не мають цього почуття самоіронії, вони дуже часто зростаються зі своїми статусами. І, до речі, от ви згадали за пана Зеленського, і той епізод, пам'ятаєте, коли такий не дуже приємний, коли він до журналістів, як він на журналістів реагував. Про те, що я вам нічого не должен, сказав? Послухай, я вам відповідаю, я вам нічого не должен. Я должен тільки своїм батькам. Тобто це... Ну, смотрите, давайте так. Це, давайте. Просто я вам навожу як приклад. Я зараз не хочу говорити. Це є приклад браку самоіронії. Це те, що це є. А це дуже важливо. Це просто такий нюанс. Розумієте, там трошки ситуація була інакша. Ну там реально з кустов вискочив чоловік і почали його різко справити. Он же ж, ну, слухайте, я політик, на мене з кустов вискакують кожного дня. Добре. Тобто, ну, власне, якщо ти хочеш називатися політиком. Ти маєш бути готовим. Ну, ще не звик, бачите. Що ти мусиш... Повага до людей, самоіронія. Та? Без цього ніяк. Ну, мабуть. Як ви рахуєте, яку особисто ви користь, як людина, несете світові? Не Україні, а взагалі. Світові. Ну, слухайте, ви тут розказуєте, тут такі... Це таке нарцистичне питання. Чому? Ну, слухайте, це світ має оцінити, знову ж таки, в майбутньому, я ту користь даю чи не даю. Якщо ви впевнені, що ви щось міняєте, значить ви 100% впевнені, що ви щось міняєте. Це те, що я міняю, і те, що я роблю це з добрими намірами, і як це оцінить світ, це різні речі. Ну, мені здається, що людина, яка просто буде казати, що я такий корисний для світу, напевно, не... Чи в нього також є проблеми трошки з оцінкою? Балансом. Ну, окей. Я можу тільки сказати, що все, що я роблю з добрими намірами. І я впевнена, що, напевно, щось з того, що я зроблю, залишиться, і воно буде корисним. Але що саме, ну, ми ніколи не знаємо, ніхто цього не знає. Якою ви бачите себе через 15-20 років? Я буду викладати в університеті. Це 100% те, що ви хочете, так? Я зараз трошки викладаю, але я так жартую, я зараз капіталізуюся, та на нинішній посаді я капіталізуюся, тобто, щоб в майбутньому це. А фініш вашого досягнення в політиці який, на вашу думку, має бути? Ну, це точно не прив'язано ні до якої посади. Тому що я так дивно спостерігати, як люди сприймають політику як кар'єрну систему. Та? Тобто політика – це не підприємництво, та? Чи не державна служба. Коли ти рухаєшся щаблями. В політиці, політика – це вічна ротація. Якщо ти назвався політиком, якщо ти є в складі якоїсь політичної сили, то ти в інтересах людей від імені цієї політичної сили маєш бути готовий займати будь-яку посаду, так? Залежно від того, де ти можеш бути найбільш корисним. Бо сьогодні ти там корисний, а потім завтра з'ясується, що є хтось кращий за тебе саме для цього місця, а ти будеш корисний в іншому місці. Тому точно це не прив'язано до посади. Я вважаю, от в мене є зараз така мета, я повинна готувати для себе заміну. Так? Тобто, крім того, що я роблю те, що я роблю, я багато добрих речей роблю. Але я шукаю людей, я їх вчу. І серед партійців, і так само серед наших помічників, тобто стаферів. Так?
для того, щоб в майбутньому вони могли обіймати посади, чи то політичні, чи то бюрократичні посади. Але вони мають вже володіти іншим набором цінностей, іншими знаннями. Наприклад, у нас є центр нормопроєктування. Це найкращі нормопроєктувальники в Україні. Таких ніколи не було. Те, що вони, це дуже молоді люди, але вони такі талановиті, і в них вже зовсім інша система цінностей, і вони так навчені, що завтра їх можна ставити в будь-яку організацію, тобто це є повноцінне таке ядро. От. І моє завдання – якомога більшу кількість таких людей підготувати, які залишаться після мене. Ну, це супер, бачите, несете користь. Подивимося. Як ви відноситеся до легалізації заборонених речей? Зброї, наркотиків, проституції? Готове суспільство наше чи ні? Залежно, про що йдеться. І справді треба говорити з суспільством. Розумієте, суспільство не можна насилувати. Тому що воно потім завжди приходить... Як в таких випадках робити? Референдум проводити на такі серйозні теми? Чи? Ні, це треба з людьми просто говорити. Ну, референдум – це є формальність, але політик має спілкуватися з людьми. У нас більшість політиків, вони далі вулиці Грушевського, розумієте, ніколи вони живих людей не бачили в очі. Десятиліттями. Так? То як вони можуть розуміти, що цим людям треба? Бо якщо ти приїжджаєш в районний центр чи там в село, то ну, ситуація, то ти розумієш тоді, чим живуть люди, що вони переживають. Наприклад, коли це стосується легалізації зброї, мені здається, що це неминуче. І це розумно, тому що якщо це держава, яка веде бойові дії на своїй території, на жаль, так, це означає, що тут буде багато зброї. Так. І чим... Вже є її багато. Так, і вже її є багато. Її є набагато більше, ніж зареєстровано. То набагато чесніше мати її облік і встановлювати відповідальність за користування нею, ніж просто заперечувати сам факт, що вона тут є. Ось. Якщо це стосується якихось інших речей, ну, знову ж таки, треба дивитися, наскільки це, по-перше, корисно, розумно і корисно, і наскільки суспільство справді є готовим це сприйняти. Є речі, від яких ви закипаєте? Як ви тушите свої піки? Ой, це, наприклад, мене дуже сердило, коли мені, наприклад, мій брат казав, що йому не вистачило часу застелити ліжко. От, наприклад, я не можу зрозуміти, як в людини, яка має 24 години на добу, може не вистачити часу застелити ліжко. Коли це стосується самодисципліни, і людина цього не робить, то я це тяжко переживаю. І страшенно не толерую шантаж. Тобто будь-який шантаж, навіть найлегкіший, це мої батьки навіть знали, що це просто заборонений прийом. Вас шантажують? Часто? Ну, слухайте, шантаж, він може бути дуже примітивний. Тобто, якщо ти мені це не зробиш, то я зараз там ображуся, так? Або якщо не... Ні, ми говоримо про дорослі речі. В шантаж в такому сенсі він можливий тільки тоді, коли ти є вразливий, так? Переважно шантажують близькі люди, так? Пришантажують там рідні, батьки, там, тут такому маніпулюють, так? Щоб навіть сказати. Так. Друзі. Тому що вони, ти відкритий, вони знають якісь твої такі вразливі сторони, і вони стараються ними маніпулювати. А для того, щоб бути вразливими, як ви кажете, у великій політиці, то це все залежить від, чи є в тебе залежність, чи нема. Так? Якщо ти колись був пов'язаний з чимось, якщо є залежність, ну то... А як ви тушите піки? От 100% в Верховній Раді дуже, я думаю, часто ви чуєте образи. Ну, неважливо, в свою сторону, в сторону партії взагалі. Як ви тушите себе? От вам же 100% хочеться відповісти, чи там... Чай з лимоном і цукерка. Так? Просто солодким тушити себе? Ну, не то, що солодким. Перекусити трошки, взяти паузу. Насправді взяти паузу. Так. Ради чого ви би залишили кар'єру політика? Чи відмовилися від неї? Та, я думаю, в принципі, я не вважаю, що це як самоціль. Ну, але ви цим займаєтеся кожного слухайте, дня. Слухайте, це, знову ж таки, це сказати, заради чого ви залишите професію лікаря? Там, чи заради так, чого? Заради чого так, заради чого? Ну, я не думаю, що це має бути конкуренція. По-перше, прийде час, і я точно це залишу.
то причому залишу спокійно, тому що нічого не буває вічного під сонцем. А друге, коли я буду, напевно, відчувати, що хтось робить це краще за мене, просто залишу і піду викладати. Добре. Порадьте молодим хлопцям та дівчатам якусь гарну книгу. Одну, дві. О, це... Три. Ви багато читаєте, так? Ви відновила, до речі, читання, тому що коли прийшла до парламенту, в мене була паніка, бо я не могла читати. Перший раз чому? В своєму житті. Не лізла в голову книга? Тобто, не, так? Не залишалося оперативної пам'яті, не залишалося в голові, просто було так багато інформації. Всього. Та? І не, я втратила цю здатність читати, я читаю десь, мабуть, років 4, і це був перший раз, що я не могла читати. Кожного дня. Угу. Я би радила начитати багато такої всякої псевдонауки. Я би радила... Художню літературу. Ні, не тільки. Зараз дуже багато є такої публіцистики. Вона, в принципі, навіть не є поганою, але я би радила все-таки звертатися до першоджерел, розумієте? І читати те, що би пояснило, чому в світі щось саме так. Наприклад, це зараз готуємо ту друку, сподіваюся, вийде найближчим часом десь переклад Джона Лока «Дві розвідки про правління». Я вважаю, що будь-яка людина, яка хоче займатися будь-чим в публічній сфері, має цю книжку не то, що прочитати, вона має її прожити. Угу. Тому що вся ліберальна філософія, вона на цьому фактично заснована. Дуже цінними є книги, які дають розуміння про те, чому світ такий сьогодні, як він є. Наприклад, «Спогади Жана Моне». Нещодавно вийшли також в перекладі. Книга називається «Peacemakers». Вона ще не перекладена українською. Це про те, як укладався Версальський мир після завершення Першої світової війни. Дуже багато стає зрозуміло, чому світ сьогодні виглядає саме так. Ну, от в мене таких книжок є досить багато, які... А російських письменників якихось читаєте? Дуже давно не читаю, фактично перестала сприймати будь-що написане російською мовою. Десь з 2014 року, відколи почалася війна, просто переключилася і не читаю нічого російськомовного. А раніше кого цінували до подій? Ну, з таких старих письменників російських, я не про сучасний світ. Я більше любила поезію, напевно. Тато мій любив поезію, в тому числі і російську. Наприклад, я там подарована ним книга «Три віка російської поезії» ще в школярстві. Любила Лермонтова, як це, не знаю, як це для кого звучить, але мені справді він подобався. І так само і поезія, і проза. Але це було дуже давно. Зараз мені дивно про це згадувати і говорити, бо це вже наче й не я. Коли ми говоримо про якесь захоплення чимось російським. Ви медитуєте? Ні, я буксую. Буксуєте? Клас. Так. А який графік ваш? Хоча б одного дня буднього можете розповісти? Якщо це пленарний тиждень, то понеділок починається із 8:30 наради на моїй... Ну, пленарний я розумію, тобто це така жорстка робота. Якщо не пленарний тиждень? Якщо не пленарний, то тоді починається з 8:30 або 9:00. І так само я стараюся, особливо зараз, трошки попрацювати в Києві і більше часу проводити десь на зустрічах з людьми поза межами Києва. Це Львівщина чи ні, не обов'язково? Ні, різні. Ну, минулого тижня це був Житомир, Житомирщина, це частково була Львівщина, цього тижня це буде Дніпропетровщина. А що людей більше всього хвилює зараз? От ви зустрічаєтеся найбільш які часті питання вам задають? Та людей хвилює їхній достаток, розумієте? Тобто можна сказати там бідність, так? Хто як це формулює, але люди хочуть безпеки в сенсі передовсім достатку і так само безпеки захищеності від якихось загроз. То всі хвилює однаково. Якщо ти до молоді прийдеш, спитаєшся, що вони хочуть, вони хочуть виїхати з України. Чому? Тому що вони хочуть бути успішними. Успішними в їхньому розумінні це багатими. Та? А як боротися нам з цим виїздом, до речі, вибачаю, що перебував? Дати можливість людям бути успішними тут. Тільки так.
Ви розумієте, що простий народ, який не в політиці, він думає, що ви там просто між собою боретесь, народні депутати, і все. Так, я знаю. А не за Україну. Не за Україну, а між собою там. Тому що кожен що потім каже, коли він закінчує, кожен потім, всі президенти в інтерв'ю так говорять, всі міністри минулі. Вони кажуть, ну ви розумієте, я прийшов, я так хотів, а там такі всі злодії, і от мені там, я проти них боровся, а не вийшло в мене. Там. Ну я зробив все по максимуму. Ну зараз, от завдяки тим 4 рокам, коли ми є всередині, ми зрозуміли, по-перше, природу тої бідності нашої, а по-друге, зрозуміли, де треба натискати, так? Де ті кнопочки чи рычажки, які треба натискати для того, щоб це багатство повернути сюди, назад, щоб люди були багатими. А іншого способу немає. Тобто, або ми повернемо багатство сюди, бо воно тут продукується, розумієте? Багатство продукується на цій землі, а потім просто виводиться з України. І через це люди бідні. І якщо припинити просто це виводити, то люди стануть багатші. І крім того, я ще мушу сказати, що геополітично Україна має дуже добрі перспективи. І більше того, дуже загроженою сьогодні є Європа, Європейський Союз через своє нерозуміння тих загроз, які йдуть з боку Росії. Тому тут є сила, просто треба вміти нею скористатися. Як ви рахуєте, є підприємець в нашій країні, який не дає хабарів? Я точно знаю, що є міжнародні корпорації, які не дають хабарів. Ну, міжнародні, ясно. Так, хоча їм дуже непросто виживати. Те, що стосується, ви знаєте, навіть відомий мені. Не є такий підприємець? Так. Причому така принципова позиція, їх два є, так? Вони мають бізнес в партнерстві, але це їхня принципова позиція. Білий бізнес і білі зарплати, білий бізнес. Їм непросто, але так видається, ви розумієте, я особисто я рахую, що кожна людина в Україні дає хабар. От кожна, хто би що не казав. Я не кажу це в якихось великих розмірах. Ну, людина, коли йде в басейн, я не бачу ні одної знайомої, не знаю людини, яка йде і сама робить собі довідку в лікарню. Вона просто її купує за 150 чи 200 гривень, на скільки вона коштує. Ну, тому що так побудований оцей так званий суспільний договір в Україні. Тому що це є олігархічний договір. Так, а може люди може і не хочуть порядку? Може так всім зручно просто? Люди завжди будуть адаптуватися. Люди адаптуються і в Північній Кореї. Люди адаптувалися в Радянському Союзі. Що в Радянському Союзі багато би людей сказало, що їм не подобається Радянський Союз? Дідька 2, так? Тому що боялися. Тому, які б не склалися обставини, люди адаптовуються. Питання в лідерстві. Тобто, чи хтось поведе в якісь кращі умови, чи збереже те, що є. Як ви рахуєте, чому дівчата стоять по війни? Вони ж не заробляють, мені здається, більше, чи можуть заробити на іншій роботі. Ну як, може трішки зовсім, але то, що відчуваю. Знаєте, ніколи не мала нагоди поспілкуватися, тому мені здається, що мої припущення можуть бути дуже-дуже далекі від реальності. Ну, наприклад, реальності. Скажіть, мені цікаво. Ну, напевно, це легкі гроші, так? Ви думаєте, легкі? Всі кажуть, легкі. Хіба вони легкі? Ну, неправильно сказати. Думаю, що це швидкі гроші, так? Тобто, знову ж таки, дуже часто це... Якщо подивитися, я просто там згадала свій проспект Перемоги, яким я їжджу, і там часто дівчата стоять, так? І це дівчата переважно з гуртожитків університетських. Тобто, напевно, вони це роблять в очікуванні швидких грошей. Що є ще? Напевно, також якісь залежності. Тобто люди можуть потрапити в якісь залежності, там, чи боргові зобов'язання, і вони приймають для себе таке рішення, що тобто, це їм допоможе якісь. Мені тяжко сказати, знову ж таки. А що нам потрібно, щоб їх було менше? То це ж все впирається в цю фінансову безпеку. Ну, якщо людина не змушена, так? Фізично не змушена, так? То вона, напевно, подумає набагато довше, чи це треба людині чи ні. Останнє нескромне питання. Як ви рахуєте, між порноактрисою і повією є різниця? Я думаю, що це їх треба спитатися. Ну, слухайте. Ну, як ви гадаєте? Я, знову ж
таки, це не тому, що мені незручно відповідати на це запитання. Ні, ну це звичайне питання. Але розумієте, це йдеться також про конкретну, про якихось людей, так, які так чи інакше вибрали для себе якийсь шлях. І я маю це оцінювати. І мені здається, що це просто некоректно. Я навіть думаю, часом, от хтось би дивився, можливо, хтось з них буде дивитися це інтерв'ю. Всі люди так само мають слухати і розуміти, і брати це до уваги. Так, але... Ви ж розумна жінка, вас будуть слухати всі, як розумні. Молоді дівчата, які хочуть бути на вас схожими, і хочуть чути, так, що ви говорите. Так, але я не є просто експертом ані в порно фільмах, так? Ні, там, ані... ви всі не є. Дивіться, я вас не запитав, як вона там виконує свої обов'язки. Але взагалі... я вам відповідаю чесно. Ну, не тому, що мені незручно відповідати, а просто я відповідально ставлюся. Коли я роблю свої висновки, так, коли я роблю якісь оцінки, я повинна бути готова це аргументувати. Я не маю аргументів, так? Я маю переживання, але я не маю аргументів. Як ви відноситеся до Фейсбуку і Інстаграму? Як до вимушеної необхідності. Чому? Ну, тому що... Тому що мені здається, що колись одна знайома, така дуже досвідчена пані британка, сказала: «Фейсбук – це найкращий спосіб поговорити з собою». Зі сторони на себе подивитися, тобто чи як? Ну, просто сам написав, почитав, подивився, скільки як тобі оцінили, лайків поставили, сам потішився. Ну, тобто, це така псевдо-взаємодія. Я набагато більше ціную безпосереднє спілкування з людьми. А як до YouTube ставиться? Як гадаєте, в що він виліться? Що, яке майбутнє? Я собі такого питання не ставила. Ну, тобто, я з ним користуюся як інструментом, але мене, наприклад, набагато більше тривожить, що ці інструменти, чи то Facebook, чи то Instagram, чи то якісь інші мережі, вони з'їдають, їхня мета була начебто вивільнити час та всієї техніки, а в результаті вони просто поглинули людей. Але там багато розумної інформації. Той, хто хоче для себе брати, це інструмент і розумний може бути. Чи ти будеш пам'ятати ту розумну інформацію, коли тебе просто завалюють цією інформацією? Знайти розумну інформацію можна тоді, коли ти кажеш: «О, мені зараз потрібна така інформація, я піду, але я її пошукаю». Пішов шукати. Чи то в інтернеті, чи то там, ну точно не в Фейсбуці, чи то в бібліотеці, немає значення. Але якщо ти тратиш свій час на те, що ти скролиш телефон, то тобі ніколи не прийде думка про те, що «О, мені треба якусь інформацію», тому що це просто таке поглинає тебе. У вас мрія є? Мене часто запитують, але я якось не належу до мрійники. Мета, тоді мета. Мета є? Ви мене зараз... Ну, кожна людина хоче щось досягнути через 5-10 років. Кудись воно йде. Ну, так не можна жити, щоб не... Ну, 100% у вас є якась... Я хочу жити в Україні. Ну, ми всі хочемо жити я в Україні. Я хочу, щоб у мене не було необхідності іммігрувати. Я хочу, щоб почуватися тут в безпеці. Я хочу, щоб люди довкола почувалися в безпеці. А зараз ви в безпеці себе почуваєте? Ні. Від 15-го року я не почуваюся в безпеці. На кінець. Три поради дівчаткам, молодим і не дуже, які хочуть знайти себе просто у житті, які хочуть жити у гармонії. По-перше, треба любити себе. Так. Завжди. За будь-які обставин. Особливо дівчатам. Це дуже важливо. Але любити себе – це не означає егоїзм. І це друге. Любити себе – це означає любити світ і людей довкола себе. Тому що... І познайомитися з собою. Якщо насправді людина каже, що вона себе любить, а всіх решта ні, так, значить вона себе не любить. Так. Це насправді це тільки робити собі боляче, якщо не любити інших людей. І треба пізнавати світ. Ну, я не хочу казати вчитися, та, не повторюючи фразу. Ви маєте на увазі більш подорожувати чи просто взагалі з книг пізнавати його?
в різний спосіб. Тобто, через те я кажу, не хочу стверджувати вчитися, тому що люди пізнають світ по-іншому, верніше, по-різному. Так? Хтось це робить з книг, хтось це робить з Ютубу, хтось це робить там ще в якийсь спосіб. Та? Хтось пізнає технології, викройки, я не знаю, роботи з папером. Тобто, але, в принципі, пізнавати ніколи не бути ледачим і вчитися завжди. Впродовж всього свого життя. Два. Третє. Три були. Полюбити себе, пізнавати світ? Ні, полюбити себе, полюбити людей. Людей, пізнавати світ. Добре, все, супер. Дуже розумна жінка, великий політик. Я дуже задоволений бесідою. Дякую. Дякую. Дякую вам. Дякую.